Сакура – символ надії. Є миті, які змінюють нас назавжди. Ці дерева були посаджені тоді, коли в Україні почалось повномасштабне вторгнення. Маленькі саджанці стали символом великої надії на життя, на відновлення, на перемогу. У цей складний час Україна відчула підтримку світу. Ми щиро вдячні уряду Японії за підтримку українців в ці складні часи. Сакура стала символом проєкту, що об'єднав людей і дав віру рухатись далі. Минув час, і сьогодні ці дерева цвітуть. В Японії є вислів. Ічиго ічіє. Кожна мить є унікальною і неповторною. І ця мить саме така. Сакура ніжна, але сильна. І так само сильні українці. Ми вистоїмо, ми відновимось, ми переможемо. Арігато годзаймасу. Щиро дякуємо за підтримку.